Здравствуйте. Хочемо привітати, подякую від Чабанівської селищної ради, від імені територіальної громади. Щиро дякуємо народному депутату України Ляшку Олегу Валерійовичу за особистий вагомий внесок у розвиток інфраструктури населених пунктів СНТ Чабани та села Новостівки Києво-Святошинського району Київської області за активну участь та підтримку радикальної партії, партії Олега Ляшка в будівництві Чабанівської загальноосвітньої школи. Дякуємо, щиро дякуємо. Шановні жителі Чабанів, Києво-Святошинського району, шановний Олександре Федоровичу, для мене сьогодні велика честь бути в Чабанах, оскільки тривалий час ми допомагаємо у вирішенні соціальних проблем Чабанівської селищної ради. І важливо було приїхати сюди для того, щоб зустрітися з вами. На початку року до мене у кабінет приїхав в парламентську нашу фракцію селищний голова Олександр Федорович Кирізлєєв, мій помічник Олександр Богачов. І вони не приїхали не за приватними питаннями. Обоє приїхали з питання життя селищної громади. Перше питання, яке було озвучено, це будівництво школи. 20 років в Чабанах не можуть побудувати школу. Це при тому, що дітей возять Бог знає куди, замість того, щоб вони мали можливість навчатися тут. Ми взялися за це питання, і в цьому році на будівництво школи у Чабанах з нашою підтримкою виділено 18 мільйонів гривень. Загальна вартість проєкту... Загальна вартість проєкту школи 80 мільйонів гривень. На 2017 рік ми так само не менше 20-30 мільйонів зробимо, щоб було виділено на будівництво школи. І спільно, разом із селищною радою, при підтримці нашої партії, радикальної партії, мій помічник Олександр Богачов, який тут живе, тримає на контролі всі ці питання. Я переконаний, що за 2-3 роки ми добудуємо школу і зробимо, щоб у Чабанах була сучасна школа. Для того, щоб наші діти не виїжджали по закордонах, для того, щоб ми мали майбутнє нормальне, успішне, треба, щоб діти мали можливість отримувати знання, а не закривають ПТУ, школи, дитячі садки, а потім діти ходять, бомжують. Так от діти повинні із трудових сімей, із сільських сімей навчатися, отримувати достойні знання. І тому, коли селищний голова, коли громада звернулась до мене з допомогою про добудову школи, мало хто вірив, що ми це можемо зробити у нинішніх умовах, але ми це зробили. Це один проєкт, який реалізовується за моєю підтримки. Другий – це ремонт доріг. Поряд зі мною стоїть, і я хочу йому подякувати, виконувач обов'язків донедавна голови Укравтодору, а зараз заступник голови Укравтодору Євген Барах. От коли ми до нього зверталися щодо ремонту доріг, Євген, я вам щиро дякую за те, що ви, незважаючи на обмежений бюджет Укравтодору, звернули увагу на наші звернення, були виділені кошти державного бюджету. Минулого року в Чабанах відремонтували вулицю Покровську, зараз ви бачите вулицю машинобудівників, яка, на жаль, через погодні умови не закінчена, але я переконаний, що ремонт буде закінчений. Хай би в кожному селищі, в кожному селі отак будували, ремонтували дороги, як ми це зробили в Чабанах. Хочу ще раз наголосити і подякувати своєму помічнику Олександру Богачову, який так само по Вишневому підійшов до мене і розказав, що величезна проблема з переїздом. Ми звернулися до Укравтодору, були виділені кошти і зробили дорогу виїзд з Вишневого. 120 тисяч людей щодня виїжджають. Десятки років не могли ніхто нічого зробити. А ми в Вишневому взяли, зробили. І я дякую меру міста, який приїхав для того, щоб подякувати і засвідчити свою повагу нашій роботі. Третє – це відкриття відділення поліції в Чабанах. Ви знаєте, рік не працювало відділення поліції. Наслідок скорочень, реформи взяли, закрили. Як можна закрити, коли тут стільки людей живе? Коли їм треба допомога, треба вчасно реагувати, щоб не їхала поліція там звідкись, із Боярки, чи з Вишнево, чи з Києва, а щоб тут на місці була. І зараз у кінці року приїхав я і наша команда, мій колега, народний депутат України,
України Ігор Мосійчук, представники радикальної партії, для того, щоб прозвітувати перед вами за роботу. Коли інші тільки говорять і обіцяють, кажуть, ви нас виберіть, ми вам щось зробимо, ми вже робимо. Немає ніяких виборів, а ми робимо і для Чапанів, і для Київської області, і для нашої рідної країни. Тому що в Біблії написано «по ділах судіть». А що тут було раніше? Є куди прийти. Що як треба допомога по соціальних питаннях, приходять до селищного голови. Як є допомога з питань законодавства, щоб вони завжди могли тут знайти підтримку у відділку поліції. І захист, щоб людей захищали. Оце наш наказ і від усіх українців. Я бажаю вам успіхів, не будемо вам заважати. Зараз їдемо на школу, бо ще один дуже важливий об'єкт – це школа. Бо, як казав Бісмарк, той, хто не будує школи, той буде будувати тюрми. Тому ми пропонуємо будувати не тюрми, а будувати школи. І чапани показують приклад всій країні, що треба будувати і знаходити можливості будувати школи, ремонтувати дитячі садки, ремонтувати дороги, під'їзди, каналізація, щоб люди жили і відчували себе як вдома. До зустрічі, ми дуже ваші раді вам. Я бажаю вам успіхів і головне це довіра людей, щоб виправдали. Потом было принято решение достроить еще бассейн. А, причем, еще и бассейн. Да, да. Києво-Святошинський район, сколько людей? 300 тысяч? Уже больше. Да. 700 тысяч за полицию. 700 тысяч? 700 тисяч, а басейну на весь район немає. Тому це важливо, щоб у Чабанах був басейн. Сучасну школу. Козаки, успіхів вам і будуйте так, щоб було якісно. Тому що тут будуть навчатися діти наші. На превеликий жаль, сьогодні у нас в Україні закривають і школи, і лікарні, і дитячі садки під приводом економії бюджетних коштів. Не на тому економлять. На освіті і на здоров'ї економити не можна, тому що це майбутнє української нації. І Чабани, селище Чабани – це приклад для всієї країни, що той, хто хоче, той знаходить можливості, щоб будувати і школу, і відбудовувати інфраструктуру.